продолжаем марафон, посвященный Дню крымско-татарского сопротивления российской оккупации. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и мой коллега Шевкет Наматулаев. Мы будем говорить далее о том, что было, о том, что есть, и о том, что будет. Ну і гость этого блока Ізет Гданов, перший заступник постійного представника президента України в АРК Крим 2017-2019, виконуючий обов'язків. Ізет Ага, хош келдіңіз. Хош келдіңіз, Салам алейкум, добрый вечер. Вспоминая те события 26 февраля, как бы годовщина тех событий, что дало это собрание крымских татар, украинцев, патриотов, которые вышли, просто на день оттянули оккупацию или нет? Насправді, всі громадяни України, які вийшли тоді на вулиці, вони показали те, що вони ні в кому разі не хочуть бути з Російською Федерацією. Вони надали посил офіційному Києву і всієї України, що всі громадяни, кримські татари, українці за територіальну цілісність України і ні в коєму разі вони не хочуть бути в складі Російської Федерації. Це був такий посил, на який, на мій погляд, повинно було тоді відреагувати 27 лютого, тоді, коли російські війська військовим шляхом захопили Раду міністрів Криму, парламент Криму. Тоді треба було реагувати. Це моя позиція однозначно. Яким чином? Треба було вживати заходи щодо антитерористичної операції. Там є певні сили, у нас було більш ніж 2000 бійців Альфа, Служби безпеки України. Да, деморалізація була, да, дуже такий слабкий стан армії був. Це все да. Але я хочу нагадати, що Російська Федерація в перші дні захоплення урядових будівель, вони не визнали, що це Росія. Тобто, вони залишили собі крок назад. Тоді, да, дійсно, це ж не... Говорили просто кримська самооборона, да. Вони казали, що ми не знаємо, хто це. Якщо навіть завтра, тоді, я маю на увазі, 27 лютого, якщо Служба безпеки України, альфовці, підірвали би ці будівлі, Росія би не визнала, що там є громадяни Російської Федерації. Вона сказала, ми не знаємо, хто це. Це було. Але з іншого боку, якщо подивитися на це, да, наші громадяни в такому випадку залишились там заручниками. Вони і досі не хочуть там бути. Вони борються за повернення. Не, просто я вспоминаю эти события. 27-го они захватили с утра в 4 утра здание парламента и Совета министров, а на улицах эти так называемые зеленые человечки появились только 1 марта. Это действительно подтверждает ту версию, что Россия просто проверяла, так сказать, на вшивость, готова ли Украина что-то делать. Поэтому время было, но почему-то никто не действовал. Есть ли виновные в этом? Хто це? Питання в тому, що Російська Федерація, знаєте, заздалегідь до цього питання готувалася. А активна, можу сказати так, фаза готування була тоді, коли вже була зрозуміла ситуація в Києві. Вони працювали з керівництвом Радою міністрів. Ми всі розуміємо, що вони віддали ключі від Криму. Це 100%. Вони підготували все це, але все одно це цілісна держава. Україна має бійців і на Заході, і на Сході, і на Північі, і в самому Криму. Я чітко знаю, що Служба безпеки України в Криму, вони чекали, вони готові були реагувати. Не всі, але готові були. Коли вже вони зрозуміли, що там же ж дезінформація працювала, там фейкові прикази, фейкова інформація щодо там, да, все, там, знаєте як, зібрали всіх співробітників Служби безпеки в залі і сказали все, України більше нема. І це сказав екс-керівник, керівник на той час Служби безпеки там Севастополя. Ви розумієте? Вони чують все це і вони не знають, як реагувати. Їх родини там, їх будинки там, вони все чують і вже, знаєте, так, ну ми тут на місці, це вже масовий такий, знаєте, порив. Але якщо б від нас, від материкової України, від офіційного Києва були тоді кроки, наприклад, треба було дуже швидко призначити голову Ради міністрів Криму. Не треба було стільки тягнути. То назначили же Аксьонова? Ні, я маю на увазі з Києва. Тоді. Давайте поговорим о сегодняшнем дне. Прошло 7 лет оккупации Крыма, со дня оккупации Крыма.
Вы можете назвать 3 практических шага, которые сегодня сделало государство Украины в направлении деоккупации полуострова? Я не говорю про намерения, я не говорю про инициативы. Вот именно конкретные шаги. Что мы сделали? Вы довольны с тем, что мы сделали на протяжении этих 7 лет, как государство? Ну, звісно, якщо ми були б в Криму, ми б з вами були дуже раді. Такого немає, поки ми боремося. Що зараз чітко можна сказати, що є? Міжнародна спільнота підтримує Україну, і це є робота України. Тому що з боку Російської Федерації дуже така потужна йде пропаганда, і в тому числі вони пропагандируються це на території інших країн, в тому числі Європи і Сполучених Штатів. Вони все це пропагандирують, що у нас нібито там громадянська війна. Але немає такої країни, цивілізованої країни, яка так вважає зараз. Вони чітко всі розуміють, що Російська Федерація – це країна-агресор, вони напали і вони порушили міжнародний порядок. Це, я вважаю, що це перше досягнення, тому що вся боротьба, знаєте, якщо сьогодні порівнювати Україну і Російську Федерацію, дійсно Російська Федерація, вона більше, вона потужніша поки що. Але якщо порівнювати з усім світом, Російська Федерація – це не така потужна держава. І якщо ми будемо об'єднуватись і боротися спільно, ефективно, потужно, я впевнений, що Російська Федерація проіграє все це. І я впевнений, що проіграє. Це однозначно. Тому це досягнення і знаєте, якщо історію, подивитися в історію, Російська Федерація там в інших статусах своїх, вона дозволяла такі брутальні, безпринципні, там, знаєте, порушуючи міжнародний порядок, дії були постійні. От Крим стане вже останнім таким, останньою подією для Російської Федерації. Да. Тому я вважаю, що це буде так, і після того, як буде деокупація, і буде вже відновлений міжнародний порядок, і такі дії будуть пресікатися на корні. Кроме міжнародного сообщества? Кроме того, що міжнародну спільноту ми об'єднували, я не можу сказати, у нас досі немає чіткого бачення, як ми будемо звільняти Крим. Ми не маємо чіткої стратегії, досі не маємо. Що стосується наших громадян, ми в повному обсязі не маємо можливості захистити їх права. У нас більше 100 політв'язнів. Я знаете, почему спросила? Вот вы говорите про международное сообщество. Действительно, в плане дипломатии очень много сделано. Даже если мы будем говорить о тех санкциях, которые введены со стороны Запада против России, можно долго рассуждать на тему, насколько они эффективны, но они есть. И при этом, насколько мы, как сегодня, как государство Украины, можем требовать от наших, просить от наших западных партнеров введения еще более радикальных санкций, и при этом сами не используя нужные и те уже ныне у нас существующие рычаги? Или же все-таки мы все, как государство Украины, сегодня сделали, что можем от Запада просить? Вот мы сделали, давайте помогайте. Я вважаю, що ми не використали навіть 5% того, що ми можемо зробити як держава-власник території Автономної Республіки Крим. Розкройте. У нас зараз по показникам у нас найбільше економічних відносин саме з Кримом. Якщо показники по Криму, по тимчасово окупованому Криму подивитися, саме найбільші показники економічні саме з материкової України. І там санкції не працюють. Да? Більш того, я хочу сказати, що національні компанії українські працюють на території, де ми можемо вживати заходи. Працюють іноземні компанії, де ми теж можемо вживати заходи, тому що такі самі міжнародні компанії працюють на материковій частині України. А якщо ми зараз не прийняли рішення поки що військового заходу в Крим, у нас є сторона тільки економічного тиску, санкційного тиску. І ми її не використовуємо. І кажемо, що за нас повинен хтось це зробити в ущерб своєї держави. Це ніхто не буде робити. Вони вже зробили все ще могли зробити, вони зробили, да? Але вони ще можуть потужніше за це зробити. У них є важливий вплив, але вони будуть страждати. А в першу чергу вони дивляться, що зробила Україна. Вони чітко за цим слідкують. Якщо ми будемо вживати дійсно ці заходи, на які ми маємо важелі тут, на материку, наші міжнародні партнери також будуть ще потужніше приєднуватися до нас. І будуть такі заходи, як, наприклад, санкції, ембарго на
на углеводород, нафта, газ і так далі. SWIFT є важливий вплив, але вони теж будуть страждати. Скільки вони будуть страждати? Питання в тому, коли буде така, знаєте, фінальна стадія, це буде удар за ударом по Російській Федерації. Але до цієї стадії ми, як держава, власник територій, повинні підвести всіх. І потім збирати, тільки потім збирати такий майданчик, як зараз називають Кримський майданчик. Зараз він беззмістовний, я вважаю, тому що без зараз домашнього завдання. Інформаційна така, знаєте, платформа і все. Але ми збираємо наших партнерів. Ми повинні мати певне напрацювання. Не за 5 місяців, які залишилися зараз, а напрацювання, щоб сказати, дивіться, ми зробили перше, друге, третє, п'яте. Ми не можемо зробити у зв'язку з такою ситуацією. Але країна конкретна, Німеччина, там Франція, неважливо, Сполучені Штати Америки. До вас є пропозиції конкретні. Наприклад, ми в представництві опрацювали до кожної країни пропозиції щодо санкційного тиску. Кожна країна має важелі впливу. Кожна. Але вони, перш за все, кажуть, послухайте, ми ж з економікою, там приватний бізнес, ми не можемо. Вони все можуть. А коли виходять на вже такий прямий діалог, питання стає, що, послухайте, ви ж самі, ви там ільмінітом відправляєте, у вас екологічна ситуація критична, але завод працює за вашою сировиною. Фірташовський. Ви нічого не робите. Ваша компанія постачання електрики. Що громадянське суспільство тоді в 15-му році закривало торгівлю. Громадянське суспільство ще там багато речей закривало. Але держава не реагувала. Зараз це все буде, якщо це все буде під державним патронатом, реалізація всіх позицій, буде сильна команда, а не інфантільна якась команда, розумієте? Там бійці повинні бути, які будуть реалізовувати, у яких є стержень. А не які виходять і там Крим – це Україна. Це вже 7 років Крим – це Україна. Ми можемо зробити. Достатньо для цього лозунгами говорити. Політичної ситуації бійці потрібні. Все. У нас зараз ситуація геополітична дуже така сприятлива для України. Дуже. Якщо ми зараз будемо крок за кроком, ми можемо дуже в короткий термін вийти на ситуацію до окупації Криму і заходу в Крим. Так нам европарламентарии уже в своей резолюции в рамках ассоциации Украины и Европейский Союз четко декларируют, что нужно сделать пошагово. Даже если взять просто 60-й пункт, они настаивают на необходимости возобновления финансирования телеканала АТР. Они говорят о необходимости внесения изменений в Конституцию Украины о крымстарской национальной территориальной автономии, принятия статуса крымстарского народа и закона о коренных народах. То есть уже в открытую они говорят, что нужно сделать Украине. Бери и делай. Что мешает? Я вважаю, що зараз іде імітація процесу. Дуже така потужна імітація. От кажуть, Крим, кажуть, якісь там укази приймають, але цими указами Крим ми не звільнимо. Що стосується кримськотатарської мови, от, наприклад, це дуже важливо. Але ми бачили, як на тимчасово окупованій території агресор прийняв як третій чи там другий, там нібито, як вони там називають, державна мова. Да? І що? Коли викликають батьків і кажуть, пиши заяву, що кримсько-татарською мовою твоя дитина не буде навчатися, але вона там друга і третя, і що? А що будуть робити тут, на території материкової України? Хто буде вивчати кримсько-татарську мову? Це питання. Ми можемо, кримсько-татарський язик буде розвиватися на території Криму. Коли ми повернемося, коли буде відновлений суверенітет України. Повністю. Вот насчет указа вы как раз упомянули. В этом указе 4-м пунктом говорится о том, поручение секретаря Рады национальной безопасности и обороны Украины подготовить проект стратегии деоккупации и реинтеграции. 7 лет прошло, прошлый президент Петр Алексеевич говорил о том, что написана стратегия, а сейчас президент Зеленский поручает секретарю подготовить. Это новая стратегия или ее не было совсем? Ви знаєте, на сайті РНБО, сьогодні була інформація, що нібито буде вже сьогодні прийнята ця стратегія. Але у мене питання, хто її писав. Якщо у представництва президента досі немає допуску до державної таємниці, це закритий документ повинен бути. Це перше. По-друге, якщо це писав Мінтод, я вже бачив, наприклад, ми аналізували в університеті МВС в Одеському університеті, нещодавно аналізували законопроект, який підготував Мінтод. Я почав, знаєте, вивчати цей законопроект, аналізувати, і десь на 5-й чи на 6-й сторінці я зрозумів, що вносити зміни не потрібно туди, його треба повністю переписувати. Там
дитячі помилки, там стратегічно Це провалене про питання. колабораціонізм. Ні, це про перехідний період. Про колабораціонізм вони взагалі від цього поняття хочуть відмовитися, вони не вважають це за потрібним. Це теж, до речі, помилка. Тому вони передбачають нібито на 25 років перехідного періоду, вони передбачають питання у завезених, незаконно завезених громадян росіян на територію Криму, нібито ми у них повинні запитувати, чи хочуть вони залишитися, чи хочуть вони прийняти громадянство України. Хоча чітко в законодавстві прописано, що незаконний перетин державного кордону – видворення, крапка, мільйон їх, чи там 2 мільйона. Нам немає ніякої різниці, вони незаконно потрапили до нашого Криму і так далі. Тому у мене питання, повертаючись до вашого запитання, хто писав це? Вони взагалі розуміють, де Крим? Вони там були? Ну и последний, у нас там 1,5 минуты остается до завершения этого блока. Что необходимо на этом этапе делать, кроме там крымской платформы, кроме того, что поговорить о Крыме, реальные действия, какие шаги нужны сейчас? Я ще раз повторююсь, перед тим, як збирати наших міжнародних партнерів, ми повинні зробити все те, що від нас залежить як від держави, власника території. У нас досить багато чого не зроблено. Причин для цього теж багато. Я не буду їх, зараз нема часу. Питання в тому, що повинна бути створена потужна команда бійців, які будуть працювати по кримському напрямку, у яких є дух, щоб вони вживали такі заходи. І незважаючи на те, там олігарх, це там якась там дуже впливова людина, нема різниці. Зараз ми повинні відновити суверенітет України. Є план заходів, ми його опрацьовували в представництві щодо економічного тиску. Вживати їх повністю, паралельно працювати з кожною країною по напрямкам для того, щоб вони приєдналися і вживали дієві заходи тиску на державу-агресору. І потім входити в Крим. Дякую дуже. Чохсалом. Гостем нашей студии был Изет Гданов, экс-заместитель постоянного представителя президента в Автономной Республике Крым. Мы завершаем этот блок. Сейчас продолжает эфир Усман Пашаев. Будет совместный марафон с телеканалом «Суспильное». Да. Если не ошибаюсь, да. Поэтому смотрите. И после этого, после 8 часов, мы снова с Гульсом возвращаемся в эту студию. Саат Секазденсон, Кеннеди Гульсумнен, был студия Ага Кайтаджамас, Дохазга Хадар, Джанлы Яйнда, Сизнет Бераберова Джахмас, Корушкенджи. Корушкенджи.